Окупанти судять кримських татар за переконання, намагаючись запрямувати ім'я народу. Про це пише перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, коментуючи звинувачення в нібито диверсії на газопроводі. Лист від бранця, якого нині тримають у психіатричній лікарні Сімферополя, опубликовав адвокат Микола Полозов. Когда читаешь строки обвинения, сочиненные каким-то сотрудником ФСБ, то хочется одновременно смеяться и злиться. Смеяться над той скудной фантазией, избитыми формулировками, которыми авторы моего ареста прикрывают свои незаконные действия, целью которых, несомненно, является стремление опорочить имя одного из лидеров национального движения крымских татар в Крыму и тем самым обвинить само это движение, всегда исповедавшее ненасильственные методы борьбы за права крымских татар, в нарушении собственных принципов. Попытаться убедить мировое сообщество, всегда поддерживающего стремление коренного народа Крыма жить мирно и развиваться на родной земле, что сотни активистов, членов органов национального самоуправления, крымских татар готовы к насильственным действиям. Попытка, как по мне, заранее обреченная на провал. Злиться на ту гнусную ложь, какое-то средневековое мракобесие, в котором меня обвиняют, сочиняя несуществующие в моей голове умыслы, лживые показания скрытых свидетелей. Злиться на неспособность твоих оппонентов хоть в какой-то мере честно противостоять твоим убеждениям. Убеждениям, которые и я, и другие не скрывали, выступая против действий России в Крыму, выступая в защиту территориальной целостности Украины, в защиту прав человека и против репрессий. Ведь вся наша вина состоит в том, что мы имеем смелость иметь убеждения и делиться ими открыто и публично. Наріман Джелял не отримує звісток зовнішнього світу, а за місяць в ізоляторі втратив кілька кілограмів. Про це повідомив адвокат Микола Полозов після відвідин першого заступника голови Меджлісу психіатричній лікарні Сімферополя. Там бранець проходить стаціонарну експертизу. Після переведення Нарімана Джеляла оглянули медики, але результатів йому не повідомили. Что касается самой экспертизы, то Нариман рассказал, что за прошедшее время с ним дважды общались эксперты. Попросили рассказать о себе, о своей жизни, об отношении к уголовному делу. Сообщили, что он пробудет на экспертизе максимальный срок – 28 дней. То есть, по всей видимости, на суд по продлению меры пресечения он так и не попадет. Никаких новостей из внешнего мира он не получает. Корреспонденция в больницу не поступает в принципе. Все письма пока складируются у цензора в СИЗО. Несмотря на все эти сложности, Наріман Джелялов продолжает оставаться в хорошем расположении духа, не унывает, не опускает руки и готов бороться за свободу и справедливость. Асана Ахтемова, якого окупанти катували струмом, досі не перевели з карантину. Про це повідомила адвокат Софія Шабанова. В слідчому ізоляторі Сімферополя вона зустрілася з Азізом Ахтемовим. За словами захисниці, бранець почувається задовільно. Його камері на 6 утримують 7 в'язнів. Про свого двоюрідного брата Асана Ахтемова майже нічого не знає. Відомо лише, що його утримують у карантинній камері вже більше місяця замість зазначених 2 тижнів. Ми с Азизом предполагаем, что Асана не поднимают в обычную камеру в связи с тем, что у него еще присутствуют следы оказанных на него физических воздействий, и поэтому сотрудники СИЗО, как мы предполагаем, ждут, когда все это заживет и не останется никаких следов. Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових окупанти викрили 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще й масштабніші репресії проти кримських татар. Плутались у свідченнях та забули, де їх знайшли ФСБівці. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону допитали свідків та понятих у справі Вадима Бектемірова. Його через нібито причетність до Хізбут-Тахрір окупанти звинувачують у тероризмі. На судилищі бранець тримав аркуш із аятом з Корану. В'язниця мені миліша за те, до чого мене призивають. За словами адвоката та дружини Бектемірова, в словах понятих, присутніх при обшуку, було чимало суперечностей. Эти понятые абсолютно
не имеют понятия, что происходит, куда они приходят, кто к ним подходит. Например, на вопрос, с черного пакета был изъят документ, понятого спрашивают. Он говорит, что какая-то бумажка. А что это за бумажка, они, к сожалению, не знают. Не документ, просто бумажка. Где вы, как вас пригласили? Я гулял по бульвару Франко со своей девушкой, к нам подошли, пригласили. Кто пригласил? Опять же, мы не знаем, кто это такие. Один даже сказал, что вообще не знает, в какое здание он зашел. То ли это полиция, милиция, то ли неизвестно вообще, то ли на улице это все происходило. Один понятой, который участвовал у нас при обыске дома, на Бородинском районе Бородина в 3 часа ночи стоял, курил с другом, к нему якобы подошли, предложили поучаствовать в мероприятии. Вот. На вопрос адвоката, вы в каком состоянии были, в трезвом или нет, он сказал, конечно же, в трезвом. Но где логика? В 3 часа ночи подходит ФСБ к гулящему по Бородинскому району человеку и предлагает принять участие. На вопросы, что вы запомнили, кто был в доме, конечно же, он не сказал о том, что там была беременная супруга, на 9-м месяце беременна, о том, что там были множество детей, о том, что там были мои родители. Естественно, он этого не упомянул. Как говорил, я забыл, я ничего не помню. Но мы не верим в эти абсурдные обвинения, которые выдвигают в сторону моего супруга. Мы будем также мирно бороться за освобождение всех наших братьев, иншаллах. Росія порушила міжнародне право та зневажає український суверенітет. Українська делегація закликає негайно перейти до розгляду по суті справи затриманих українських моряків. Йдеться про події 25 листопада 2018 року, коли ФСБівці захопили 24 українських моряків і військові катери «Нікополь», «Бердянськ» та буксир «Яникапу». Представниця України Оксана Золотарьова наголосила, що Росія порушила основоположний принцип морського права, а саме імунітет військових кораблів, які гарантує Конвенція ООН. За її словами, зараз суд визначатиме юрисдикцію, а розгляд справи, по суті, займе кілька років. Ми покажемо, що те, що відбулося з нашими моряками, це не військова діяльність. Те, що вони сиділи за ґратами протягом 9 місяців, це ніяк не може вважатись військовою діяльністю. Ми покажемо, що кораблі були захоплені поза 12-мільною зоною. І ми покажемо, що Конвенція ООН з морського права розповсюджується на ці дії. Ми доведемо, що наказ Міжнародного трибуналу з морського права є обов'язковим до виконання, і Росія порушила конвенцію, не виконуючи його вчасно. Ми впевнені, що за нами правда і за нами право. Раніше слово мала російська делегація, яка заперечувала, що справу має розглядати арбітражний суд. Українська делегація назвала це спробою уникнути відповідальності, а міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що суду вказали на російські маніпуляції. В понеділок російська сторона представляла свої аргументи та намагалася ввести суд і громадськість, яка стежить за процесом, в оману. Це була спроба поставити все з ніг на голову в класичному російському стилі. Проте вже вчора слово взяла українська делегація, і ми зірвали цей план Росії. Україна навела аргументи, які не дадуть Росії уникнути відповідальності. Міжнародний трибунал з морського права у травні 2019 року зобов'язав Росію негайно звільнити всіх моряків і дати їм змогу повернутися до України, а також повернути кораблі. 7 вересня між Україною та Росією відбувся обмін у форматі 35/35. Були звільнені, зокрема, 24 полонені моряки. А в листопаді того ж року в акваторії Чорного моря Росія передала Україні катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яникапу». 16 309 нових випадків коронавірусу за добу зафіксували в Україні. Майже 5 тисяч госпіталізовано. Померла 471 людина. Це новий сумний рекорд. А на Херсонщині запроваджується червоний рівень епідеміологічної небезпеки. З 15 жовтня там забороняється робота закладів громадського харчування, окрім доставки та замовлень на винос. Закриваються торговельні центри, розважальні заклади, непродовольчі ринки та магазини, спортзали. Забороняються масові заходи, окрім офіційних спортивних заходів та матчів. Ці обмеження не діятимуть, якщо 100% співробітників та відвідувачів будуть повністю імунізовані та матимуть зелений ковід-сертифікат. Важка ситуація з COVID-19 в окупованому Криму. Там зафіксували 791 новий випадок коронавірусу.
Це новий добовий максимум. 22 людини померли від цієї хвороби. Але окупаційна влада не планує вводити жорсткий локдаун. Окупанти вважають, що люди вже втомилися від постійних обмежувальних заходів. Їм пропонують дотримання масочного режиму як в транспорті, так і в місцях масового скупчення людей. На окупованому півострові зараз діють лише такі обмеження. Обов'язкова дистанційна робота працівників у віці 65 років і більше. Половина окупаційних чиновників теж мають працювати вдома. У громадському транспорті скасовано пільговий проїзд для літніх людей. Роботодавців, у яких щеплено менше 80% співробітників, зобов'язали за свій рахунок організувати тестування невакцинованих членів колективу раз на тиждень. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що прийме рішення про посилення антиковідних заходів, якщо захворюваність буде рости і надалі. Неподалік межі з окупованим Кримом перевіряли готовність протистояти диверсіям. В Генічеську тренували захист стратегічно важливих об'єктів інфраструктури та місць масового перебування людей в разі терористичної атаки. Залучені підрозділи поліції, Національної гвардії, прикордонників, СБУ та Збройних сил. Координував антитерористичний центр Служби безпеки Херсонщини. Залучили також бронетехніку та гелікоптери. Заслання на тепле Атлантичне узбережжя. Колишня окупаційна прокурорка Криму, колишня депутатка Думи Наталя Поклонська стала послом Росії в Африканській островній республіці Кабо-Верде. Указ про її призначення підписав президент Росії Володимир Путін. Сама Поклонська заявила, що 2 роки навчалася у дипломатичній академії російської МЗС. Вважає це призначення почесним, відповідальним та довгоочікуваним. Як відомо, Наталя Поклонська після окупації Криму перейшла на бік загарбника. В Україні проти неї порушена низку кримінальних справ, зокрема й за державну зраду і причетність до незаконної заборони Меджлісу. Розшукується МВС України. В Африці не сховається. Україна вже працює над затриманням Поклонської. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Він додав, що український МЗС вже підняв перед урядом Кабо-Верде питання злочинної діяльності Поклонської. Колишній прокурор російської окупаційної адміністрації в Криму розшукується за державну зраду проти нашої держави. Вона знаходиться під санкціями України, ЄС, США, Канади та Японії. Сховатися не вийде навіть у Африці. Вкритий водоростями, але як і раніше грізний та величний. Цей військовий корабель затонув біля берегів Туреччини в протоці Дарданели 106 років тому. Тоді ж тут знайшли вічний спокій ще безліч кораблів, які брали участь в знаменитій Дарданельській операції. Тепер на місці масштабних баталій відкрився історичний підводний парк Галіполі. Дайвер і фотограф Савас серед перших вирушив у цю подорож у часі. Все це пов'язано з моїм дідусем. У нього була скалічена рука, його поранили в бою і руку обпекло. У дитинстві я завжди боявся на неї дивитися, але коли я приїхав сюди, занурився на дно, і ржавий метал нагадав мені про діда, і здається, ніби я знову тримаю його за руку. Дарданельська операція відбувалася в роки Першої світової війни. Країни Антанти хотіли захопити Стамбул, щоб вивести Османську імперію з війни і відкрити морський шлях до Росії. У протоці розгорталися масштабні битви. У підводному парку можна оглянути 14 кораблів. Деякі затонули на глибині декількох метрів, а деякі покоються в 80 метрах під водою. Екскурсія починається з британського броненосця «Маджестік». 120-метрове судно затонуло на глибині 24 метри. Воно та інші експонати добре збереглися. Я пірнав майже на всіх ділянках і дуже схвильований. Побачивши затонулі кораблі, я немов пережив момент їх загибелі і відчув тяготи війни. Дарданельська операція тривала з 19 лютого 1915 до 9 січня 16. Вона зазнала невдачі, і союзні війська були евакуйовані.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.